Ризик в тому, що є учні, які, наприклад, спробували це, їм це некомфортно і вони не будуть далі працювати. Це один з ризиків. Другий ризик в тому, що все-таки, мабуть, в залежності від типу особистості людини, навіть мінімальне перебування все-таки ось в даній мережі інтернету, а саме в офісі 365, є мінімальний ризик, що дитина все-таки буде постійно хотіти все-таки зайти, ось від такого комп'ютерної все-таки залежності.